Театри з прифронтових територій показали вистави у Чернівцях. У місті відбувся фестиваль комедії. Хто приїхав і з яким репертуаром, розкаже Анастасія Іванова. Петиція вистави «Їх там нет» Луганського музично-драматичного театру. Актори розкривають вплив пропаганди на свідомість. Дивитися трохи далі і десь зрозуміти наслідки тієї системи, яка є зараз поруч за перебриком. І результат такого життя, побудова такої системи, і виховання дітей, і в якоїсь мірі маємо це зараз як за результат. Саме побудована росіянами система призвела до трагедії. Сотні тисяч українців мусили покинути свої домівки. Двічі переселенцем став і Луганський театр. Вперше у 2014 році. У нас почалася війна вже 10 років як. І ми приїхали, Луганський театр був вимушений приїхати до Северодонецька, розпочати заново там роботу. Вдруге трупа переїхала у 2022-му із Северодонецька до Сум. І так сталося, що ми зараз працюємо разом з Сумським національним театром під одним дахом. До Чернівців на чотириденний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» Луганський театр запросили разом з іншими театрами прифронтових територій. Якраз ці вистави доводять, що потрібно, тому що вони створювали ці комедії під час війни, вони грали її для військових на передовій. Театр із Харкова презентував на фестивалі виставу «Нехай щастить». Прем'єру представили майже рік тому. В Харкові не працював транспорт, навіть ті актори, які були, залишились в Харкові, вони не змогли приїжджати до театру, і тому в театрі збиралися люди, які мешкали недалеко від театру. Не було опалення, бо репетирували, коли з рота йшов пар і тремтів. «Нехай щастить» – вистава сатирична. Гумор зараз для глядачів – порятунок, переконані митці. Зараз не на часі ставити саме про наш особистий біль, тому що це по-живому, як то кажуть. А це потрібно робити вже після війни, щоб пам'ятати, щоб собі нагадувати, що ми зараз переживаємо. А наразі, мені здається, треба ставити... Треба сміятися, треба іронізувати. Цього разу на фестивалі не визначали переможців, адже кожна вистава заслуговує на оплески і вдячність глядачів. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».